що ж, вітання всім щирі і теплі, як завжди в ефірі програма «Гармонія». Ну що ж, в нас є дуже багато емоцій. Ну а як от, наприклад, холодна погода, сіре похмуре небо, можуть бути, звичайно, що різноманітні емоції, і нам в цей час дуже потрібна така емоція, як радість. Про неї сьогодні і поговоримо з Олександром Шинкаруком. Вітання тобі у студії. Радісні, світлі, вітання всім нашим слухачам і телеглядачам, друзям. Олександр, ми дуже багато говоримо про перехід енергетичний. 2012 рік, як ми знаємо, 21 грудня. Ну і, відповідно, як у передчутті, у очікуванні цих подій можна акумулювати таке відчуття, як радість? Ну як? Напевно, знаєш, Оленка, варто просто, можливо, згадати себе у всіх своїх найяскравіших епізодах, коли ти в житті був. І тут ми можемо підказати, що нова епоха для нас, по суті, є такий сценарій життя, який ми вже колись переживали. Але це було далеко-далеко у майбутньому. І саме цю річ для нас важливо зараз прийняти в наше фізичне тіло, тому що ніщо інше, як наше фізичне тіло, має цю радість проявляти. Всі ті наші аспекти, які існують довкола нас, як наше енергетичне тіло, вони наділені такою якістю, як радістю. Тому що колись енергія Творця, Бога Матері, Батька, влилась у цей прояв цього фізичного тіла, відповідно, у неї була основна функція, основна місія – радіти. А сталося так, що коли ми… Від слова «ра», «світло» і «діти» як «діти»? Цілком імовірно. Зараз українська мова дуже гарно відображає це. Ра і діти. Бог – це є сонце. Ра. І, власно, якщо ми будемо виходити від цього, сонце – це є любов, Бог – це є любов. Воно все поєднує. Тому що, згадайте ті епізоди, коли ми дивимося люди нашими звичними очима на природу. І ця природа нам підказує, показуючи шлях, який завжди існував. Не обумовлений чимось, якимось умовами. Ранок, світанок. Птахи прокидаються, вони зразу співають гімн радості життю. Будь-яка тварина, будь-які царства, які існують в природі, вони не задаються питаннями розуму. Опоненти можуть сказати, ну вони ж нерозумні. Ну це під питанням, хто із нас розумніше. А що, є якісь докази, досліди цього? Ну, розумієш, ми завжди потребуємо якоїсь доказів, матеріалістичної. Ми... Це працює цілком. Логічне працює, мислення, так. Да. Права півкуля потребує абсолютно доказів. Але повірте, що коли робились якісь соціологічні опитування будь-яких мешканців різних континентів, це починаючи від високорозвинутих держав, так би здавалось, до аборигенних народів там Індонезії, Океанії, то виявляється, що із 10 пунктів, щоб ви були щасливими і радісними, виявляється, найменший список був у аборигенних народів. Тому що вони живуть в гармонії з природою. І їм для радості, для щастя, їм не треба багато. Тому що нам для того, щоб ми були щасливими, нам потрібно. І починається ось такий список, який далебі не вкладеться в А4. Ну, в принципі, є вже деякі докази. Можна сказати, от навіть те ж саме спілкування з дельфінами, те саме спілкування з конями, воно не просто приносить почуття радості, а воно і виліковує. Тобто це дуже якраз, велика енергія. Якраз і підтверджує яку... той факт, що ці істоти, вони не живуть за рахунок розуму. Вони живуть за рахунок відчуття. Ми вже знаємо, що не тільки ось цей мозговий центр нами все управляє. Дуже важливо зараз, щоб ми відчували, що оця притамана нам, людям, радість, вона вкладена в нас Творцем, і вона запечатана в наших серцях. Це саме тому, що колись ми, коли прийшли на цю планету, ми обрали для себе, ну, свого роду, знаєш, якби таку, учасник. Я зголосився стати учасником експеримента. Величезний експеримент на мільйони років. І от коли ми втілились у це життя на планеті Земля, так сталося, що ми захопилися грою. Нас цікавили наша участь в перших цивілізаціях, в других, третіх, четвертих, п'ятих, там лемурійська, атлантична. І ми настільки захопливо бавились цю гру, що ми десь трошечки і забули. А виявляється, що Бог, коли відділяв свою часточку себе, вкладаючи в нашу душу, яка десь подорожувала з якоїсь далекої-далекої планети. Тому що ми тут всі
прибульці на цій планеті Земля. Ми зголосились на те, щоб прийти як найкращий легіон учасників з усього Всесвіту, щоб бути учасниками експерименту на планеті Земля, власно еволюційного експерименту. Експеримент полягав цей величезний в тому, щоб спасти вниз, злетіти вниз. Здавалось би, все в природі, це коли вже розруйнувалось, все. Ні. Природа сама нам показує. Наприклад, відбувається зима, верніше осінь, опадають листя, все, завершальна фаза. Зима – сплячка, а потім весна – знову пробудження. І от ми з вами… Тобто це фактично такий от процес пробудження? Пробудження ми пройшли, і зараз ми згадуємо про те, що для нас суть важливо відкрити основний двигун, на якому ми працюємо, як душа, як дух. Це не просто нагодувати фізичне тіло, чи отримати якісь там прості задоволення, а це, власно, в нашому серці є потаємна така схованочка. Це, власно, ту частку Бог вклав в нас. І саме там вона відкривається, в наших серцях. І тоді ми себе проявляємо як творіння Бога, матері, батька, Бога. І тоді у нас кожен... Тоді цей елемент радості десь і тоді він і стає Ра. Ра – це Бог. Це сонце. І тому, коли ми цим наповнюємося, ми це випромінюємо, відповідно, друзі, нам стає значно легко. Чому ми зараз так багато про це говоримо? Багато мови ведеться про 2012 рік. Я хочу сказати, що це... Дуже часто подається, прошу, не в, той, не в тому, як би, забарвленні, в дуже тумнішому. Добре. Оленка, дивись, це є свого роду Рубікон. Ось межа ця, 2012. В енергетичному плані і в плані нової віхи оцього великого переходу, це є свого роду новий рік. От кульмінація, початок, стартовий, перший рік. І, друзі, від кожного із нас, від кожного із глядачів, незалежно від того рівня, наскільки ви ознайомлені з езотерикою, наскільки ви це ще не знаєте, від його гармонії, от на всіх планах його буття, саме важливо від серця, наскільки ви гармонійні будете у своєму світі, наскільки ви будете гармонійно сприймати все те, що буде довкола вас, те, що ти натякала, вирувати, спалахувати, наскільки ви гармонійно і радісно будете сприймати зміни у розумному світі, нерозумному світі, який нам здавалося, там каміння, дерева, все. Але коли ви це будете все сприймати з розумінням і, головне, радіти, то ви будете бачити цей вищий задум, для чого це все відбувається на цій планеті, чому події трапляються тим чи іншим чином. І ось, власно, цей початковий рік 2012, він почнеться саме від кожного з нас індивідуально. Але пам'ятайте, що ці всі енергії, які зараз виливаються на Землю, ми з тобою доволі часто говоримо в ефірі про цю нову енергію, про нову епоху, воно, так, звичайно, не має можливості бути підтверджено, ну, там, умовно кажучи, на смак, на доторк. Але якщо ми в це будемо вкладати наші зусилля, то кожен зараз, багато хто зауважить, мої думки зараз дуже швидко матеріалізувались. Будь-які погані, так, чи, ну, і, власне, дуже позитивні. Навіть якщо пірнути в ту саму, ну, тобто зважити на християнську віру, те саме виходить. Тобто, фактично, людина, що вірить, те їй і буде. Якщо вона повірить у такий момент, то для неї, можливо, по-різному може бути. Оленко, так? Це, правильно? Це зараз в більшій мірі це можна підтвердити от з приходом цієї нової енергії. Тому що у нас якби формується людина нового дня. І тут енергія діє наступним чином. В що ти віриш, вірніше, що ти собі проводиш як проекцію на завтрашній день, як лінію завтрашнього дня, те ти і отримуєш завтрашній день. Які думки, які почуття, які вислови з тебе вийшли, такі вони для тебе завтра коридор прописали. І ті граблі, які трапились в завтрашній день, або ці обійми, або подарунок долі, він не є випадковістю. А це ми так зухвало, люди це називають. Тому що ми знаємо, що випадковостей не буває. Не буває. Це є просто подарунок, який ми інколи, скажімо так, нехтували або не були готові до цього. Так само, друзі, знаєте, як щастя – унікальний подарунок. І, як правило, ми за ним ганяємося. Для когось щастя воно обмежується якоюсь сумою на рахунку, або соціальним статусом, або ж стосунками з кимось. Але це уже обумовлене щастя. Звісно, за нього треба поборотися, слід поборотися. І що саме цікаве, слід боротися з самим собою. Розумієте? Тому що ось ці нові енергії, які до нас приходять,
вони, ну, скажімо так, вони не нав'язують, вони пов'язують з нашим обов'язковим важливим законом. Закон свободи вибору. Ти пам'ятаєш? Звичайно, що. Це в кожної живої істоти є. І тому, якщо ми, люди, зголосились на те, що, да, ми в новій енергії, ми з вами перебуваємо, ми дихаємо, насичуємося, розширюємося, проєктуємо вперед, але всередині нас, наче як нитки, як жгути, зачепилися якісь закорінілі старі енергії, вони самі по собі не зникнуть. Нам треба з цим попрацювати. Як? Питання постає. Оленочка. Про те, як ми завжди говоримо, це знову ж таки якісь медитативні вправи, так? Ну, зрозумієш, є, фізичні якщо навантаження. Людину, будь в кого виникає питання, зразу йде підказка у відповідях. Це можуть бути конкретні люди, чи там заняття в якихось клубах, там, зокрема, наш езотеричний центр «Острів світла», чи людина може просто знайти ту чи іншу книгу. Зрозумійте, ми всі в цьому світі є дуже різні, і для кожного із нас є свій індивідуальний ключ. Самий простий ключ, який я зараз можу, користуючись нагодою розмови для наших слухачів і глядачів, передати – це усвідомлена радість, яка має бути в кожному. Це перше – радість на обличчі. Це внутрішня радість, яка у вас є, як внутрішня посмішка. Ну, от, наприклад, непомітно, от усміхаюсь. І посмішка Джоконди. Це радість у діях, радість душі. Якщо ви це будете усвідомлено підтримувати, то, відповідно, до вас у завтрашній день не буде приходити там ні депресія, ні апатія, тому що ви розширили свої вібрації, і це є шлях вібраційний вгору. Тому все те, що знизу, пам'ятаєш, ми розповідали якось в передачі, у нас була про емоції і почуття. Тому ви відриваєтесь від ваших емоційних прив'язок, які тягнули вас вниз, які зумовлювали щодень робити якісь такі дії, які, ну, були необуздані. А ви будете на чуттєвій лінії радості просто підніматись над сірою буденністю, і тоді ось ця внутрішня усмішка, вона стане вашим продовженням. Ви можете дуже просто. Ось тут, в цій частині тіла нашого, знаходиться тімус, вилочкова залоза. І саме він виробляє такий гормон, який називається ендорфін. Гормон радості. Гормон радості. Тому от зараз я його включаю, і він присутній, він є. Ви можете це робити... Включаю. Да, ви його можете додавати собі злегка, ну, я скажу, таким трошки прискорювальним способом. Ви можете просто легким постукуванням пальчиків, от розслаблених пальчиків, ви можете так от просто постукувати собі по грудях і просто собі злегка так говорити або просто мурликати «радість». Радію, я радію. Повірте, що цього додається. Ритміка більше. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. І ви зразу будете змінювати свій стан. Я вам дав буквально 10-секундну річ на лаштунку. Вона дуже гарно працює, повірте. Ще є такий момент. В принципі, ну, от в нашому житті є завжди всюди плюс і мінус. Ми знаємо у фізиці, так? І дуже багато говорять, що постійно радіти, в принципі, ну, не бажано, тому що це теж якийсь момент перекосу. І має бути от момент мінусу. Тобто, коли в людини виникає якась ситуація, наприклад, там її шеф виводить з себе, там, чи ще якийсь там негативний момент. І, ну, от як в цей момент можна радіти і, ну, там, стукати і казати, о, я щасливий, на мене накричали, ура! Саме, десь випустити ці емоції все рівно, мабуть, треба. Оленочко, ти дала відповідь. Саме так і треба. Якщо на вас от сталася така ситуація, якщо ви не можете впряму це сказати, Боже, яке щастя, що це відбулося, що я це почула. Ви можете просто це зробити так, відійшовши в бік і, слава Богу, дякую, радість яка. От що я це дізналася, тому що це стає моментом каталізації. Ну, що... але якщо все-таки от всередині вже почали бурлити зовсім не ті емоції, вони ж засідають, Оленько. Фактично, вони закорінюються, і їх просто так сказавши, вони, ну, не позбудешся вже. Все надзвичайно просто. Йдемо від ситуації, що все просто. Ми з вами говоримо про наш дуальний світ, тому, власно, ось цю фазу або цю, скажімо, версію, яку ти навела, аргумент, що повинен бути плюс, повинен бути мінус, це цілковито характеристика дуального світу. Але якщо ми говоримо з вами про те, що ми хочемо перейти, верніше, в нас є можливість перейти, питання буде в індивідуальному виборі. Тому, друзі, для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали, є два варіанти. Один варіант – це ми будемо гратися по старих правилах і пам'ятати, що має бути фаза плюс, має бути фаза мінус. Це все рівно так, знаєш, ми розділяємо ра
сонце, на можливість, що воно буде світити, а воно не буде світити. Ми зараз перейдемо до аналогії ніч-день, день-ніч. Але річ в тому, що в наших енергетичних сферах, звідки ми прийшли, в нас, як у ангелів, людей ангелів, не існувало фази день-ніч. Це виключно прерогатива або закон саме дуального світу. Якщо ми намагаємося перейти, це знаєш, якщо взяти так, великий експеримент, він буде тривати якийсь проміжок часу. Ну, наприклад, перехідний період у четвертому вимірі буде там, умовно кажучи, від 10-12 років до 150 років. Це щоб перейти в п'ятий вимір. П'ятий вимір – це вимір, де матеріалізуються бажання. Всі бажання, які у вас є, вони будуть активовуватись. Але все буде залежати, що ось тут буде творитись. Тому що кнопочка включення буде тут на серці. Якщо тут буде любов і вдячність, відповідно, все це буде активовано, прийде. Звичайно, різні бувають сценарії. Тому ми говоримо про проміжок часу. 10-12 там років і, умовно кажучи, 150 років. Значно. Тому, якщо ви будете включатися радість, отут я зараз порадію, а тут я виключусь, ви обираєте сценарій. Чи ви хочете, щоб це тривало всі 150 років, чи ви бажаєте вкластися в 10-річний термін. Все цілковито від вас, як від майстрів, залежить. 10-річний термін, це мається на увазі до 22-го року, чи як? До 22-го року. Тобто, ось цей момент переходу у четвертий... Тобто, він не буде одномоментним, так як всі говорять, 21-12 все вимкнеться. 21 грудня, можливо, багато наших слухачів і глядачів просто не зауважать, що щось трапилось. В них потім буде, знаєш, таке енергетичне непорозуміння, вибух просто емоцій. Чому? Стільки сценарію, стільки було всяких таких цих прогнозів, а тут нічого не було. Ну що, ну майянці написали календар, але це один із календарів майя народу. Таких календарів є в багатьох народів. Друзі, це нерозуміння абсолютної катастрофічності життя. Це момент того, що є одна площина, і вона робить ось такий от перехід, і ми переходимо в інше. Це духовний перехід. Це те, що ви колись назбирали, воно стає реальністю. Тому що, повірте, що багато з наших слухачів і глядачів, можливо, ну, скажімо, не так сприймаються, можливо, ще не розуміють, але десь в глибині розуміють, що щось є те, що вони відчувають, як душа, душею відчувають, не розумом правою стороною, а виключно серцем. І тому, коли ось цей день настане, в них кожного включиться щось всередині. Вони оце все зберуть, всі ці свої надбання, тому що час у тих вищих вимірах, він не існує, як от лінієчка у нас. Минуле, сьогодення і майбутнє. Воно все ось такі сфери. І ось ви тоді відчуєте, як творці, як люди-ангели, що є чому радіти. Тому що весь той експеримент, який ми з вами раніше уже зробили в майбутньому, ось тепер він відкотився, так би мовити, назад в минуле, і ми його просто проходимо останню фазу. Ви запитаєте, чому ж тут радіти, коли це остання фаза? Радіти тому, що експеримент завершується. Радіти тому, що ми переможці в цьому експерименті. Радіти тому, що, уявіть собі, була величезна кількість осіб, істот, які прагнули потрапити на цю планету Земля в період експеримента. Це, знаєте, так як, от, зверніть увагу, на стадіоні відбувається матч. Увага всіх прикута до певної кількості. 22 спортсмени, які бігають на газоні. Але скільки сидить, а всередині кожен з них смикається. Якби він провів цей фінт, якби він зараз ударив, якби він стрибнув, правда? Кожен це відчуває. Звичайно. Але не у всіх є щастя перебувати на цьому майданчику. Друзі, ви саме ось цих 22 щасливих гравці, які знаходяться на майданчику. А всі інші ось так от сидять і спостерігають, дивляться. І тільки ви, учасники цього експерименту, отримаєте максимум досвіду і перенесете кожен на ту чи іншу планету, ту трибуну, звідки ви прибули. Тому є чому радіти, тому що від нашої радості, власне, чим більше ми радіємо, я не кажу, щоб це була така надута радість, коли ми йдемо, там, руками розмахуємо по вулиці. Це все всередині. Стан задоволення, мабуть, якийсь. Так, ви все маєте відчувати в стані задоволення. Навіть ото, що ти сказала, начальник щось там покинув вас, попросив вас піти з роботи. Яке щастя! Я попрощався з роботою. Життя вам надало такий легенький щолбан, щоб ви вийшли з цієї фази, і, відповідно, наступна фаза у вас буде роздоріжжя, де ви зможете обрати щось інше, щось краще. І тому ось цей вихід на новий рівень цілковито буде залежати, тому що, уявіть собі, на землю проливаються величезні потоки енергетичного душу, нової енергії. Це благословенна любов Творця. Але якщо ми ось цією часткою не відкриємо серце, не відкриємо цю радість, вона просто буде омивати.
ну так знаєте, просто неусвідомлено протікає енергія і протікає. Але від нашої індивідуальної гармонії багато що залежить. Тому що якщо ми відчуємо, що ми експеримент завершили, і починається ось ця нова фаза Землі, нової епохи, до речі, так вона і називається Сатья-юга. Це золота ера. На якій мові? Ну, це санскрит, Сатья-юга, завершується Калі-юга. Зупинятись не будемо, бо в нас часу обмаль. Сатья-юга і оця нова ера, це, так би мовити, весна людства, вона настає. Настає для цілком оновленої землі, для цілком нового людства. І в мене є одне єдине щире побажання. Радійте. Радійте і ще раз радійте. Це самий важливий, самий унікальний секрет. І ви його відчуваєте, ви його маєте, кожен всередині. Проявіть свою божественну частку, радійте життю. І всі навколо вас почнуть також позитивно заряджатись цим радісним, приємним, чудовим відчуттям. Щасти вам, друзі, радості і любові. Ну що ж, справді, радісні люди – це як нектар для бджіл, можна десь так сказати. Тож ви промінюєте цю енергію, ну і відповідно все довкола буде складатися за вашими бажаннями. У кращу сторону студії був езотерик Олександр Шинкарук. Величезна вдячність. Ведуча Олена Коновалова, звукооператор Андрій Осадчий.